Добрий вечір усім, хто залишається на «Правда» тут. Наразі час інформаційних підсумків доби 9 січня. У студії для вас працює Ольга Веремій. І далі я розповім про головні події, які ви не можете пропустити. Зокрема, говоритимемо про таке. Прославились, за що українців заарештували у Польщі та США. Судова тяганина «Газпрому» із «Нафтогазом». Чи вдалося українській стороні отримати компенсацію за недоставлений обсяг транзитного газу? А також поговоримо про Томос. Остаточно оформлений Стамбулу, він повертається додому. І розпочнемо із того, що у польському Любліні заарештували 4 українців. За ґратами вони проведуть щонайменше 3 місяці, допоки триватиме розслідування. Інкримінують затриманим незаконну легалізацію іноземців. За повідомленням місцевого видання, українці організували заборонений бізнес ще 3 роки тому. Вони надавали іноземним громадянам документи, за допомогою яких можна було подаватися на отримання карт тимчасового перебування у Польщі. У такий спосіб вони легалізували близько 140 осіб. За свої послуги отримували чималі гроші. Загалом йдеться про прибуток у розмірі 350 тисяч злотих. Засвітилися наші співгромадяни у Штатах. Там українському громадянину Валентину Біланову, а також його колишнім співмешканкам Ніці Христич і Олені Чумаченко висунули звинувачення в змові з метою шахрайства. Йдеться про це в обвинувальному акті американської Феміди. Тут зазначається, що за 10 років шахрайської схеми 3 обвинувачених і їхні спільники буквально обібрали заможного бізнесмена з Гонконгу, змусивши його продати всі свої активи. Зловмисники зображували міністра українського уряду, спадкоємицю російського нафтового бізнесу, інших персон, щоб переконати жертву інвестувати в нерухомість, шахти і нафтовий бізнес в Україні. Історії, які розповідали бізнесменові, включали смерть і численні фінансові проблеми його уявних партнерів і навіть їхні отруєння радіацією. Йдеться в судових матеріалах. Зазначається, що Біланов був заарештований у США в грудні 2018 року. Місце перебування його передбачуваних спільників з документів справи незрозуміло. Обґрунтовуючи юрисдикцію американського суду в цій справі, прокурори повідомили, що частина шахрайської схеми здійснювалася на території Південного судового округу Нью-Йорка. Більше доби не знаходили собі місця рідні одного з моряків, харків'янина Руслана Бодніка. Щойно стало відомо про трагедію корабля з українськими моряками біля узбережжя Туреччини. Вони почали обдзвонювати консульства та Міністерство закордонних справ, аби хоч щось з'ясувати. Їм ніхто не надавав жодної інформації, аж потім стало відомо, їх Руслана серед живих немає. Просто беспредел. Никто не позвонил, никто ей ничего не сообщил. Она сама узнала это все через интернет. Всем, кому звонила, все просто. Никто ничего не говорил, что наше государство ничего не делало. Із обуренням і крізь сльози Алла розповідає, як сестра не могла довідатися, чи взагалі живий її чоловік. 30-річний Руслан Боднік – моряк і друг капітана. Він пішов у рейс 4 місяці тому і уже навесні мав би бути вдома із родиною. Утім, не склалося. Вантажний корабель, у якому був Руслан, вийшов з російського порту Азов і потонув біля північної турецької провінції Самсунг. Ну, він вже давно там. Давно. Він, виходить, з рейсу приходить где-то весною. Лето дома, а на Новый год, то есть постоянно все эти праздники в плавание уходят. На судні «Волгобалт-214» було 13 членів екіпажу, з яких 11 – українці. Решта – громадяни Азербайджану. Турецька влада повідомила – вижили 7, 6 знайшли мертвими. Людям дивом вдалося протриматися у крижаній воді близько 5 годин. Рятували вцілілих за допомогою гелікоптерів, човнів і літака. Тіла загиблих відправили на впізнання. У родині Бодніка понад усе чекали побачити фото та відео з рятувальної операції. Проте Руслана у списку врятованих немає. Вона вчора позвонила, сказала, що його ніхто. Востаннє чоловік зв'язувався із родиною 5 січня, перед тим, як пересікав турецький кордон. Друзі пригадують, він скаржився на застарілий корабель, адже «Волгобалт-214» збудований ще у 1978 році. На якій фірмі він служив, я не знаю. Я знаю, що вона іноземна і как бы контракти заключали, то есть его как моряка, то есть они брали, там организация их с Одессы их определяет, то есть на работу. И, насколько я понимаю, это сухогрузы были, а что как возили и контейнеры или так, я не знаю. За даними іноземних ЗМІ, судно розкололося і потонуло через удар хвилі. На ньому перевозили вугілля. Спочатку судно плавало під російськими та радянськими прапорами, а зараз під панамськими. У Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій не виключають, що судно могло перевозити вугілля, що добували на окупованих територіях Донецької та Луганської областей.
До слова, судно та його власники зараз у так званому чорному списку за те, що ігнорували заборону заходити до анексованого Криму. Новини, правда, тут. Ще одна смерть від кору в Україні. На Рівненщині помер 49-річний чоловік. Це вже підтвердили лабораторно. Він захворів на кір 19 грудня, а за допомогою до медиків звернувся лише за 5 днів. Його госпіталізували в інфекційне відділення місцевої лікарні, а згодом через загострення хвороби перевели у інтенсивне відділення терапії та анестезіології. Та врятувати чоловіка не вдалося. Він помер через коровий енцефаліт. Відомо, що чоловік не був вакцинований. І я додам, з початку нового року це вже друга смерть від кору в Україні. На Житомирщині померла дворічна дитина. А загалом в період з 28 грудня 18-го по 3 січня 19-го року захворіло близько 2300 осіб. Медики застерігають, ліків від кору немає. Єдиний спосіб берегтися – це вакцинація. Трагедія на Буковині. На однорічного хлопчика впав телевізор. Інцидент стався у Кіцмані. За даними місцевої поліції, дитина гралася біля тумби, на якій стояв телевізор, та потягнула за провід, після чого той звалився на малюка. Хлопчика із переломом черепа доправили до Чернівецької лікарні. Він у свідомості, а стан оцінюють як середньої тяжкості. Також лікарі кажуть, що життю хлопчика нічого не загрожує. Історичний день у розвитку пожежної справи на Черкащині. Тут вперше під час ліквідації пожежі рятувальники застосували спеціальну тепловізійну камеру. Пристрій дозволяє на безпечній для надзвичайників відстані серед вогню та диму або ж у приміщеннях зі складним плануванням легко знаходити людей та, власне, осередок загорання. Такі тепловізори використовують у всіх країнах ЄС та США. За їх допомогою можна до 10 хвилин скоротити час роботи рятувальників у задимленому приміщенні, а також обрати безпечний маршрут пересування. Повернемося до теми негоди. Зима на Різдво просто розійшлася, країну засипало снігом. Та за казкові пейзажі доводиться розплачуватись. Неймовірні снігопади взяли в крижаний полон автомобілістів і перехожих і додали роботи рятувальникам та комунальникам. Сотні автівок застрягли в заметах, дорожні служби працюють у посиленому режимі. А синоптики вже застерігають, найближчими днями сніжитиме ще більше. Заблоковані дороги, транспорт у снігових пастках та замети, що подекуди сягають метра заввишки, так ще вчора виглядало Запоріжжя. За добу рятувальники звільнили тут з кучугур понад сотню автівок. Хоча в області обмежили рух маршруток і вантажівок. Чистити дороги вивели важку техніку, навіть шляхопрокладач на базі танка. Він пробиває шлях від райцентра Приморське, який виявився просто відрізаним від цивілізації. А от траси державного значення Одеса, Мелітополь, Новоазовськ та Васильівка, Бердянськ за ніч розчистили і відновили рух. Із снігових заметів вилучено 126 автомобілів. Надано допомогу 231 людині. А синоптики лякають вже новою негодою. За два дні на Запоріжжя сунеться новий циклон з більш потужними опадами. В ночь з 9 на 10, тобто на 10 на 11, ожидається вихід очередного циклона. Этот циклон, кроме того, що принесе опять інтенсивні осадки, буде характеризуватися і повищенням температури. Автобуси та вантажівки визволяли зі снігових кучугурів і на Донеччині. Непростою була ситуація на автошляхах Дніпропетровщини. Там із заметів вивільнили 85 автівок. Зараз міжміські дороги вільні, скрізь працює техніка. Чистять проїзд для автівок і в самому Дніпрі. На сьогоднішній день у нас працює на дорогах міста 143 одиниці. Сьогодні було ізрасходовано 5,5 тисяч тонн солі. Извиняюсь, 1000 тонн солі, 5,5 тисячі тонн пескосоляної смеси і порядка 2,5 тонн відсіву по городу. Тобто всі дороги є на сьогоднішній день проїзними. Замало навіть курортний Генічиськ на Херсонщині. За добу в цьому районі рятувальники витягли зі снігу за 20 автівок. Рух на місцевих трасах також був ускладненим. Не так давно звільнили зі снігового полону і Полтавщину. Зараз тутешні траси вільні, ані заторів, ані заметів немає. Та полтавчанам синоптики прогнозують морози, подекуди й до мінус 16. Тож рятувальники облаштували в навколишніх містечках сотні пунктів обігріву. Новини, правда, тут. Під час новорічних свят криміногенна ситуація в Україні значно покращилася. Про таку позитивну статистику повідомили у Національній поліції України. Кількість умисних вбивств зменшилась майже на третину, а злочинів, пов'язаних із заподінням тілесних ушкоджень зі смертельними наслідками, зафіксовано в половину менше. Також правоохоронці розкрили і резонансні справи, що сколихнули Україну під час новорічних святкувань. У найкоротші терміни розкрито 34 з 46 умисних вбивств. У тому числі ряду резонансних злочинів цієї категорії, які сколихнули країну цими днями. В першу чергу мова йде про вбивство родини з чотирьох осіб, два з яких малолітні діти,
яке сталося напередодні Нового року на Вінниччині, вбивство двох громадянок Туреччини в Харкові, а також вбивство чотирьох громадян в Одеській області. І про долю політв'язня Кремля українця Володимира Балуха. Суд окупантів в анексованому Криму переніс розгляд питання про його умовно-дострокове звільнення. Відтермінували справу до 25 січня. От про причини зміни дати судового засідання наразі невідомо. Терорист Гіркін закликає до масових протестів у Москві. Екс-ватажок бойовиків ДНР, він же Ігор Стрілков, виступив проти можливої передачі Японії островів Південних Курил. За його словами, мітинги у російській столиці заплановані на 19 та 20 січня і відбудуться навіть у разі, коли місцева влада їх не схвалить. Я додам, раніше Гіркін провів одиночний пікет біля будівлі Міністерства закордонних справ Росії з цією ж вимогою. Лікування пігулками нині не в моді. Головне військово-медичне управління проводить арт-терапії для військовослужбовців, учасників АТО та членів їх родин. Як покращує здоров'я та які процедури відбуваються, дізнавались наші журналісти. Саме так за горнятком кави розпочалася арт-терапія для військовослужбовців. А їх сьогодні тут чимало. Серед них можна побачити і досвідчених бійців, і солдатів строкової служби, і навіть добровольців, що ще з часів Революції Гідності захищають нашу країну. Спочатку я з Майдана пішов батальйон «Айдар» в Луганській області, що є місто щастя. Ми його звільняли. Дві неділі ходили в розвідку, спілкувалися серед сепаратистів. Вони теж думали, що ми теж сепаратисти. Ну, так буде. Головне, щоб від нас пахло пивом і водкою, придівалась в одежу. А ось Олег у зоні АТО працював медиком. Каже, допомагали і бійцям, і жителям, чим могли. І пігулками, і хорошим словом. Проте спочатку місцеві ставилися до української армії з недовірою. Спочатку люди боялися, бо це ж пропаганда своє діло робить. Люди лякалися, бо прийшли військові. Але якщо треба, то звертались до військових медиків, і в садику треба обкосити траву, бур'ян, і надати допомогу медичну, і кому вивих вправити, кому таблетку дати від температури. Тобто всяко було. Уже не вперше відбувається така арт-терапія, що дозволяє відновитися морально бійцям, ну і, звичайно ж, просто, можна сказати, розкрити свої таланти пензлем. Можна намалювати просто картину, або зробити якийсь орнамент на футболці, або ж на горнятці. І зробити приємний подарунок своїм побратимам, товаришам, або ж просто рідні. Мова йде не тільки про традиційне лікування за допомогою лікарських засобів, використання необхідної медичної техніки, а такий метод лікування пацієнтів як арт-терапія. Не є секретом, що створення у пацієнта позитивних емоцій, воно сприяє швидшому одужанню, сприяє, звичайно, підняттю загального настрою нашого пацієнта. І як результат цього наш пацієнт швидше повертається до повноцінного життя. Такі заходи вже відбувалися не раз, але вони були з такими, скажімо так, менш локальними, скажімо так. Приходили художники, приходили інші митці, які працювали, майстер-класи робили. Але сьогодні ми вирішили зробити такий великий майстер-клас і трошки розширити терапію. Бійці мали змогу спробувати намалювати картину, багато хто з них робив це вперше. Кажуть, що востаннє пензля брали до рук ще в школі. Рисую небо і море. Цікаві враження, ну, перший раз якби то так захоплює. Відвлечься від того всього воєнного діла і як-то перезагрузитися по-новому. Для того, аби розмалювати горнятко, треба приблизно 2 години часу. Та хлопці запевняють, що час минає швидко. Малюємо з хлопцями чашки для того, щоб у них було бачення інше життя, коли вони повертаються з війни. Це допомагає якось адаптуватися в житті в мирному. Військові ж переконані, що такі заходи потрібні, аби мати можливість поглянути на життя з іншої сторони. Мар'яна Черкасець, Михайло Долендик. Новини «Правда» тут. Вже остаточно оформлений Томос повертається додому. Члени Синоду Вселенського Патріархату підписали історичний документ. Впродовж кількох днів він повернеться до Софії Київської. І також маємо ще одну новину про Українську помісну церкву. Церемонія інтронізації митрополита Епіфанія попередньо призначена на 3 лютого. Обрана дата співпадає з днем народження предстоятеля. В цей день пройде урочисте богослужіння, під час якого новообраний патріарх офіційно займе посаду. А зараз про подробиці у справі скандального нардепа на
Сірова. Кабінет міністрів оскаржив поновлення колишнього очільника Державної фіскальної служби на посаді. Апеляцію до суду подав уряд та саме відомство. Деталі розгляду справи наразі не визначені. І я нагадаю, райсуд Києва заарештував одіозного Насірова на 2 місяці з правом застави. Він вийшов з-під варти після внесення 100 мільйонів гривень. Насірову закидають зловживання владою або службовим становищем. Це пов'язано з рішенням про розстрочку податкових боргів підприємствам, пов'язаним з нардепом Онищенком. В'язниця за секс без згоди. Уже 11 січня набуває чинності зміни у Кримінальному кодексі, що змінюють поняття зґвалтування та розширюють коло потенційних винуватців. Закон ухвалили, аби привести українське законодавство у відповідність з вимогами Стамбульської конвенції, хоча її ще не ратифікували в Україні. Нововведення покликані запобігати насильству стосовно жінок і домашньому насильству, зокрема. Та найбільше насторожила 153 стаття. Чи потрібна розписка на секс? Уже 11 січня Україна приєднається до 10 країн Європи, де секс без згоди визнається зґвалтуванням. То що таке згода на секс та як її отримати? Мой клиент хотел бы вступить в продолжительную сексуальную связь с вашим клиентом. Мой клиент готов обсудить детали каитуса по стандартной схеме, внеся всего пару требований и поправок. Тогда мой клиент желает скорейшего их обсуждения. Приблизно так дехто собі уявляє домовленості про секс після 11 січня, коли набудуть чинності зміни в Кримінальному кодексі. Відтоді секс без згоди підпадатиме під статтю зґвалтування. А згоду, пишуть деякі ЗМІ, треба підтвердити у розписці. Навіть з'явилися зразки, як її оформлювати. Правозахисники ж кажуть, тема не для жартів, а так звана розписка на секс – вигадка соцмереж. Не може бути розписка, що я даю згоду на там на сексуальні взаємодії, не буде мати вона. Ну це нонсенс. Я вважаю, це просто спроба і намагання власне знівелювати, ну якби принизити значення цього закону. Зараз в Україні можна притягнути до кримінальної відповідальності за зґвалтування тільки якщо було застосування сили, погроз або ж зловживання уразливим станом потерпілої особи. Власне, жінка мала доводити, що вона чинила спротив, що це вчинялося насильство, що в неї не було інших варіантів, ну яким чином там втікти чи захистити себе. Тепер справу можуть завести, навіть якщо побоїв не було, і посадити можуть на строк від 3 до 5. А того, хто до сексу примушував дружину, запроторити у в'язницю можуть і на 10 років. Йде в минуле стереотип про подружній обов'язок. Якщо дружина чи чоловік не хоче займатися сексом, змушувати не можна. Галина Федькович розповідає, раніше за такі справи правоохоронці і братися не хотіли. Мала клієнтку, яку зґвалтував її колишній чоловік. Потерпіла одразу викликала правоохоронців, та ті відреагували мляво. Справу відкрили за побої. Коли вони дізналися, що власне шлюб не розірвано, ну відразу різко змінилося їхнє ставлення, і вони почали переконувати жінку, що насправді справа безперспективна, ну тому що ви розумієте, це ваш чоловік. Зараз головне змінити стереотип мислення у суспільстві, кажуть правозахисники. Адже часто жертву зґвалтування ще й роблять винною. З новим формулюванням люди повинні розуміти, що за секс без згоди передбачена відповідальність. А чому вона пішла вечором? Чому вона одягнулася так? А чому вона пішла до нього додому? О, вона була п'яна, все. Дуже часто жінки, безперечно, не будуть звертатися до правоохоронних органів, тому що, ну, просто тому, що вони не вірять в те, що їхні права можуть бути захищені. Тим часом криміналісти кажуть, з будь-яким формулюванням факт зґвалтування має бути доведеним. Ми змінюємо кримінальний кодекс, але ми не змінюємо кримінально-процесуальний кодекс. Таким чином залишається необхідність доводити будь-який злочин доказами. Просто жінка не може прийти через там кілька днів або через тиждень і сказати, що ось такий-такий мене зґвалтував. Передбачена кримінальна відповідальність і для жінок-гвалтівниць. Такі випадки хоч і рідко, але трапляються. Якщо провини доведуть за зґвалтування чоловіка, жінка може загриміти за грати на 5 років. Новини «Правда» тут. Павло Клімкін заявив про ймовірне відключення Росії від системи SWIFT як один із санкційних заходів. Міністр закордонних справ України порівняв таке рішення з ефектом ядерної зброї. Мовляв, загроза відсторонення Кремля від міжнародної міжбанківської системи передачі інформації та здійснення міжнародних платежів є останньою можливою санкційною забороною. І до інших заяв Клімкіна в ефірі одного із українських телеканалів дипломат виступив за постійне обмеження в'їзду в Україну чоловікам з Росії у віці від 16
до 60 років. Відтепер в Україні змінено стратегію планування бюджету. Петро Порошенко підписав закон, який визначає основні принципи бюджетної політики на середньостроковий період. Відтак, замість року її плануватимуть на період від 3 до 5. Серед нововведень положення про доступ до інформації за вже затвердженим документом публічно звітуватимуть про виконання та результати бюджетних програм. І я нагадаю, відповідний закон Верховна Рада прийняла у грудні. У Нідерландах завершили слухання щодо боргу «Газпрому» перед «Нафтогазом». Рішення Високого суду міста Амстердам очікується впродовж декількох місяців. Мова про виконання рішення Стокгольмського арбітражу, зокрема, примусове стягнення активів «Газпрому», які були тут заарештовані. Їх вартість перевищує 2 мільярди 700 мільйонів доларів. Вся сума за недопоставлений обсяг транзитного газу. Стягнення коштів з Кремля українська сторона розпочала ще у травні 2017 року. А вже у грудні 2018-го «Нафтогаз» залучив до розгляду справи американські суди. Затишні та теплі кімнати, новенькі меблі, іграшки та посилені заходи безпеки у передмісті Києва у селі Крюківщина відкрили новенький дитячий садочок. Реконструкцію старого дошкільного закладу розпочали ще декілька років тому, збільшили площу та облаштували сучасні та комфортні умови. А нині майже 300 дітей зможуть навчатися в оновленому закладі. У передмісті столиці у селі Крюківщина відкрили реконструйований дитячий садок «Барвінок». До урочистої церемонії та перерізання стрічки долучились сільський голова Андрій Кріпак та керівництво Києво-Святошинського району. Реконструкція садочку тривала близько 3 років. Раніше у Барвінку було лише 3 групи, а площа закладу мала усього 454 квадратних метри. Після ремонтних робіт площу збільшили до 3000 квадратних метрів та створили аж 8 груп. Нині у закладі буде навчатися 280 дітей. Сама ж будівля зведена за сучасними технологіями та може конкурувати з приватними садочками, розповідає голова Крюківщинської сільської ради Андрій Кріпак. Чим ще унікально було, що ми не закрили об'єкт, він функціонував. Єдине, що період, який не функціонував, це з червня 18 по січень 19 року, півроку дітки не відвідували садочок. 3 місяці вони були на канікулах, і такий важкий період був, це з вересня по січень місяць, 4 місяці. Батьки вимушені були десь пристроювати дітей. Будувати новий садочок розпочали ще у 2012 році, але через технічні проблеми фактичні роботи розпочались аж через 2 роки, розповідає Мирослава Смірнова. Ще минулого літа я була тут на об'єкті, що це все було в стадії будівництва, ще даху не було, на даху якраз була, дивилися ті балки. А сьогодні ми вже маємо новий об'єкт. Дійсно, таких об'єктів не вистачає в районі, тому ми активно розбудовуємо інфраструктуру. Нинішній Барвінок має усі умови для комфортного перебування дітей. У кожній групі є ігрова кімната, спальня, облаштований санвузол, а кожен буфет має свою посудомийну машину. Крім того, в садочку є усі умови для гурткової роботи. Планують навчати дітей англійської мови, хореографії та готувати їх до школи. Сучасною технікою облаштована і кухня закладу. Там є і 2 жарочні електросковородки, там є і жарочний кондитерська шафа, і пара конвектомат, і холодильні шафи, і вітріни холодильні, і камери холодильні. Все. І тістомісильна машина, і овочерізка, картофелечистка, хліборізка. Все, що повинно бути, все є на нашому харчоблоці. Важливу увагу у Барвінку приділили безпеці дітей. У садочку є сучасний медичний блок та відеоспостереження. По периметру всього закладу знаходиться 12 камер відеоспостережень. Потім у нас є 3 входи для батьків, для дітей і для всього персоналу, які оснащені сучасними домофонами. Керівництво Києво-Святошинського району активно розбудовує соціальну інфраструктуру – садочки, школи, заклади охорони здоров'я. Так, у минулому році добудували дитячий садок у місті Вишневому. Наразі відбуваються будівельні роботи у селі Шпитьки та інших селах Києво-Святошинського району. Почалася добудова школи в Софіївській Борщагівці. Петропавлівська Борщагівка теж на 1 вересня обіцяють. Крюківщина почала вже теж працювати в напрямку добудови школи. Вишневе, перша школа – це моє, мабуть, одне з найбільших бажань. Усі соціальні об'єкти, що будуються у Києво-Святошинському районі, повинні відповідати вимогам сучасності. Це і є одним із основних пріоритетів діяльності керівництва району. А діти повинні навчатися у кращих умовах, аніж у столиці, зауважує голова Києво-Святошинської районної ради Вадим Гедульянов. На сьогоднішній день ми з вами, коли перебуваємо в цьому навчальному закладу, я думаю, ви
погодити, що це вдається. Тому, звичайно, в мене дуже радісні емоції, звичайно, що це завжди приємно, коли ваша громада, ваш район розвивається, особливо такими темпами, як Києво-Святошинський район. Загалом на реконструкцію дошкільного навчального закладу «Барвінок» витратили 56 мільйонів гривень. 29 мільйонів виділили з районного бюджету, 16 – Крюківщинська сільська рада, решта – державні кошти. Костянтин Мельников, Ірина Ніколенко, Михайло Дзірба. Новини «Правда» тут. Вдруге під вінець у Міністерстві юстиції розповіли про нову послугу для українців, яка передбачає одруження вдруге без процесу розлучення. Відомство пропонує сімейним парам повторити весільну церемонію через 25 або ж 50 років спільного життя, щоб відчути ті незабутні емоції. Скористатися новою послугою українці зможуть в будь-якому РАГСі країни. У відомстві вважають, що ювілейні шлюби будуть зміцнювати інститут сім'ї та сімейні відносини. Замовити послугу зможуть як сімейні пари, так і їхні рідні або друзі. У свідоцтві про шлюб, виданому на церемонії, буде значитися повторно. Вихідні закінчилися, українці повертаються до робочого режиму. А от як після затяжних святкових вихідних знову адаптуватися на робочому місці, побороти апатію, легку втому та відновити працездатність, уже знають журналісти «Правда» тут. Понад тиждень безтурботних вихідних, святкові застілля та новорічний настрій. Свята українці уже зустріли, залишилося повернутися до звичайних буднів. Олександр Новий рік та Різдво зустрічав із родиною та друзями. Зізнається, що повертатися до робочих буднів та адаптуватися буде трішки складно. Дуже багато вільного часу і ти розкисаєш просто за своєю специфікою. Коли працюю, я постійно в активі, а тут ти прокидаєшся о 1-й годині ранку, там, поки там почухався вдома, вже 4, вже сонце сідає. Та не усім українцям до вподоби відпочивати так довго. Людмила зізнається, що вже хоче повернутися до роботи. Чесно, вже хочеться на роботу, тому що я втомилася просто байдикувати. Займатися спортом, іти вперед і так далі, покорять вершини. І бажаю, щоб поскоріше ми вийшлися на роботу, чесно. Тому що святкувати добре, але працювати потрібно. Жодне святкування не минає без смачного їжі. Після 8 днів переїдання організму треба відновитися, кажуть лікарі. Тож рекомендують влаштувати дієтичне харчування, пити багато води, вживати низькокалорійні продукти із щонайменшою кількістю жиру. Варто їсти і овочі, які містять багато клітковини та воду. Вони таку мають, можна сказати, детоксикаційну дію. Угу. Тому обирати, можливо, там трошки дійсно на пору робити деякі овочі, які легше так вживати. Можна надавати перевагу салатам із зелені і звичайних овочів неварених. Приправляти їх теж важливо не просто олією, а олією з оцетом натуральним або бальзамічним навіть ще краще. Після свята досить часто люди можуть почувати себе пригніченими, відчувати негативні емоції та перебувати у депресивному стані. Алкоголь, без якого не обходиться чи не жодне застілля, є одним із факторів втоми та пригніченого стану, кажуть психологи. Новий рік. У нас були плани якісь за минулий рік, чи встигли ми це все зробити, чи не встигли. Це певний аналіз себе, чи очікування, які в мене були, вони здійснилися чи ні. Це плани на рік новий, це те, чим входить людина, чи задоволена вона своїм життям. Однак пригнічений стан та похмурі емоції точно не для Поліни. Дівчина із друзями приїхала до Києва з Херсону. Упродовж свят подорожувала та гарно зустріла на Новий рік. Якщо йти першого на роботу, то, безусловно, дуже неприємне відчуття. Але так як ми молоді, у нас багато часу, ми можемо гуляти, і ніякого депресивного стану немає. У тебе є? Ні. Ні. Психологи радять переключатися від поганих емоцій. Найважче зробити перший крок. Різні фізичні навантаження, які будуть в задоволення. Тобто це може бути танці, це може бути біг, це може бути будь-який вид спорту. Це може бути баня, це може бути подорож з друзями, це може бути робота. Ну, тобто якщо вона мені додає настрій, і таким чином можна теж переключатися з депресивного настрію. Тож вийти з пригнічного стану можна лише переглянувши кінокомедію. І перший робочий день уже не буде таким важким. Ірина Ніколенко, Михайло Делендик. Новини «Правда» тут.
Це не всі новини, які ми для вас підготували. Залишайтеся з нами, дізнаєтеся про природні катаклізми у світі, сніг у Ізраїлі та потоп у Бразилії. Говоритимемо й про технологічні дива, що демонструють у Лас-Вегасі, та що чекає українську кіноіндустрію у 2019 році. Природні катаклізми у Ізраїлі. В країні, яка страждає від посухи, випав сніг. Буря вирує з початку тижня. У північних районах висота сніжного покрову на горі Хермон сягнула 1 метра. Зливи і грози пройшли по всій території Ізраїлю, від самої півночі до міста Ейлат на узбережжі Червоного моря, що на півдні. Синоптики попереджають про небезпеку в найближчі дні затоплень у низинах, зокрема у пустелях Негев та Арава і в районі Мертвого моря. Я ж додам, що з літа 2014 року Ізраїль потерпав від рекордної посухи, унаслідок якої водні ресурси держави виснажилися, а рівень води в озері Кінерет впав до рівня, після якого водозабір практично неможливий. Від негоди потерпає і Бразилія. Там ціле місто пішло під воду. У мегаполісі Сан-Паулу затопило будівлі та автомобілі. Місцевих паводки застали зненацька. Буквально за кілька годин дороги перетворилися на ріки. Каналізація з таким об'ємом води не впоралася. Наразі стихію борються рятувальники, вони евакуюють людей. У Сполучених Штатах Америки стартувала всесвітня виставка хай-теку. Щороку сотні компаній презентують на ній новинки електроніки, розумні гаджети і передові технології. Сьогодні відвідувачі вражали крокуючим авто, літаючим таксі, електромотоциклом Harley Davidson та телевізором, що згортається. Є тут і український павільйон, він відкривається вже втретє. У Вегасі представлено 8 стартапів наших співвітчизників. Зокрема, вінтажна камера з перероблених матеріалів, що не використовує ніякої електроніки, вічний блокнот, його неможливо списати. Серед цікавинок і нашийник, підключений до інтернету, який дає змогу через мобільний додаток відстежувати місце перебування домашніх улюбленців. 3D-принтер, який друкує їжею, та інтелектуальна ювелірна прикраса, вона автоматично підбирає кольорову гаму одягу. Триватиме виставка до 11 січня, і у перший день не обійшлося без інцидентів. Автомобіль Тесла, що їхав у безпілотному режимі, збив російського робота Промобота. Розробники кажуть, тепер його не відновити. А от про інші події, що сталися у світі, далі у огляді моїх колег. У Європі через сильні снігопади та погіршення погоди впродовж останнього тижня вже загинули 13 осіб. Ще сотні потрапили у снігові пастки у Альпінських горах. Під лавинами не вижили відпочивальники з Норвегії, Австрії, Німеччини, Швейцарії та Італії. Місцева влада попередила, що продовження снігопаду збільшує без того високий ризик сходження нових лавин. В Австрії сотні людей застрягли у своїх будинках через заблоковані дороги, а деякі регіони потерпають від відключення електроенергії після того, як повалені дерева пошкодили електромережі. Школи у деяких австрійських регіонах залишаються закритими уже другий день. Місцевим мешканцям було рекомендовано прибирати сніг з дахів своїх будинків після того, як декілька будівель не витримали тиску снігу на даху. У Нідерландах на летовищі Амстердама Схіпхол попередили про затримки та скасування авіарейсів. Снігопади також паралізували столицю Греції Афіни. Багато шкіл у самому місті і на околицях закрили через негоду. За прогнозами синоптиків, найближчими днями погода буде лише погіршуватися. Нові снігопади очікують на півдні та сході Німеччини. Влада Японії вирішила купити незаселений острів Маге на південному заході країни для проведення спільних з військово-морськими силами США навчань. У них братимуть участь палубні літаки і авіаносці. Сам острів, що зараз майже цілком належить приватній компанії з Токіо, буде переданий військовій владі до кінця березня. Навчання авіації, у ході яких відпрацьовуються злети і посадки літаків на палубу авіаносців, супроводжуються великим шумом і викликають Японії протести населення і органів місцевого самоврядування. Саме через це вони були перенесені на віддалений острів Івудзіма, однак він розташований занадто далеко, більш ніж в 1000 кілометрів від Токіо. Договір на новий острів планують укласти вже цього тижня. Як стало відомо, вартість покупки складає 16 мільярдів єн, а це більше 147 мільйонів доларів. Новим очільником апарату Пентагона замість Кевіна Суїні, який пішов з міністерства після відставки міністра оборони Джеймса Меттіса, став колишній куратор промислової політики Міністерства оборони США Ерік Чунінг. Він раніше обіймав посаду заступника помічника міністра оборони з питань промислової політики. Нагадаємо, що голова Пентагону Меттіс пішов у відставку через розбіжності з президентом США Дональдом Трампом. Він не підтримав рішення про виведення американських військ з Сирії. Крім того, слідом за Меттісом у відставку пішла і прес-секретар Пентагону Дана Вайт. Натомість журналісти розповідають, що Вайт покинула посаду через звинувачення у неналежній поведінці щодо співробітників прес-служби.
Лідери Німеччини і Франції Ангела Меркель і Еммануель Макрон підпишуть новий Єлисейський договір 22 січня. Він має зміцнити дипломатичні відносини ФРН із Францією, особливо в галузі економіки, зовнішньої політики і політики безпеки, культури і освіти, досліджень і технологій, захисту клімату і навколишнього середовища, а також співробітництва між прикордонними регіонами та громадянським суспільством. Договір ґрунтуватиметься на підписаній 1963 року Єлисейській угоді. Як зазначається, Німеччина і Франція хочуть разом протистояти викликам 21-го століття. А новий договір буде спрямований на досягнення більшої конвергенції між двома країнами. Курйозні кадри з полярним ведмедем, який намагався оживити птаха, потрапили на запис відеокамер відвідувачів зоопарку німецького міста Мюнхен. На відеозаписі видно, як хижак замість того, щоб з'їсти маленьку пташку, з цікавістю обнюхує її, перекладає в лапах і підкидає у повітря, ніби сподіваючись, що вона полетить. Зафільмували момент відвідувачі закладу, які розділилися у здогадках, що ж насправді робив ведмідь. Одні кажуть, допомагає птиці, інші ж певні, що тварина не збиралася рятувати пернатого, а просто гралася із їжею. У середині 2019 року на телеекрани вийде близько двох десятків патріотичних серіалів. Про це повідомив міністр культури України Євген Нищук. Наразі вони у процесі виробництва. За словами Нищука, держава вперше оплачує половину вартості кінопродукту. Все для того, аби змінити картину на телебаченні. Фільми на різну тематику, без жодних обмежень, але саме повний цикл українського виробництва та виключно з українськими акторами в головних ролях. Український кінематограф не перестає дивувати. Упродовж 2018-го у прокат вийшло близько шести десятків фільмів. Серед них чи не половина художніх повнометражок. Українські стрічки засвітились і на міжнародних фестивалях, а деякі отримали шанс поборотися за престижні нагороди. Чим потішив цьогоріч глядачів вітчизняний кінематограф, пригадаємо разом. Ви що, приколюєтесь? Візьміть гроші. А гроші в нас не ходять. Місто, в якому не ходять гроші, фільм за повістю Кузьми Скрябіна цього року вийшов на великі екрани. Історія про дівчину Алісу, життя якої змінюється, коли вона потрапляє у дивне місто, де за все треба розраховуватись послугами. Ви такий самий, як і всі тут? Та ж такою станеш. Сюди люди не від власної волі попадають. Роботу над фільмом музикант та режисер розпочали ще у 2013-му. Кузьмі так і не вдалося екранізувати фільм, але за кадром звучить його голос. Режисером фільму виступила Ганна Третяк. Планувалося, що він буде саунд-продюсером, буде грати невеличку роль. Єдине, що нам вдалося, це в фільмі ви почуєте голос Кузьми, який був записаний ще до 2013 року. І вже працювали, знімали ми вже без нього. Головну героїню Алісу у стрічці зіграла Карина Мельниченко. На майданчику працювала кастинг-директором, підбирала акторів. Поки пояснювала їм, як грати, режисер обрала її. Була пару репетицій. Сама більша складність була в тому, що я розмовляю в основному на російському язикі, і учити текст на українському було складновато. Тому я старалась репетувати за три тижні, розмовляти тільки на українському язикі. Після показу глядачі аплодували та обговорювали найцікавіші моменти зі знімальною групою. Сама ж повість для багатьох прихильників творчості музиканта не є новинкою. Та найулюбленіше розчулило глядачів – голос Кузьми. Я почув голос Кузьми. Це було так приємно. Ну, наче він був дійсно присутній у залі. Зі самим твором я вже був знайомий, я читав його книжку. Цілком задоволений фільмом. Він дійсно відображує те, що є в книжці. От. Непогана гра акторів. Я не вловив тієї суті, яка була в книжці. Це по-перший момент. Є ще така фішка гра акторів, які, чесно, я не повірив зараз. От взагалі не переконано було. Ще декілька років тому прем'єра українського фільму була рідкісним явищем. Нині ж різножанровість та кількість і справді вражає. Сьогодні це стало буденністю. Наприклад, кілька місяців підряд цієї осені просто щотижня виходили нові українські стрічки, і до цього вже всі звикли, як до якогось необхідного, просто обов'язкового елементу нашого повсякдення. Цієї осені в прокат вийшов пригодницький екшен «Дике поле». Головний герой Герман вимушений повернутися до рідного Донбасу. Його старший брат зник, і тепер герою доведеться захистити сімейний бізнес – стару бензозаправку. Цінності у всьому.
для нього це приходить згодом, не зразу, як, скажімо, там, по сюжету він приїжджає, це приходить з часом. І от відчуття цінності, я вважаю, в мене також є. Фільм знятий за мотивами роману Сергія Жадана «Ворошиловград». Робота над стрічкою тривала впродовж 7 років. Було написано 13 варіантів сценарію. Старобільськ, де влітку 2017 року відбувалися зйомки основних сцен, рідне місто Сергія Жадана. Зараз вже ми взагалі живемо в ситуації такого вже міждержавного рейдерства. Да? Та сама лексика. Віджати Крим, віджати то, віджати Донбас. Ну, це така мікромодель, да, художня модель того, що відбувається зараз. І мені здається, що це великий талант генії Сергія Жадана, тому що він перечув це. Природа, пейзажі, люди та їхні історії і мова закладені в основу культового роману «Ворошиловград» та сценарію фільму. Не обійшлося і без біографічних моментів. Я знаю кількох панаців, які пройшли через алкоголізм, через забуття. Це доволі типологічно і доволі характерно. Вони готові йти до кінця. Вони більш, мабуть, на своєму місці. Тому що, власне, коли ти пройшов цією межею, залишився живим, зберіг щось собі, тобі справді є що сказати, і ти справді здатний зрозуміти інші. Держкіно виділило на реалізацію фільму близько 15 мільйонів гривень. Це фільм режисера-дебютанта, який зразу дуже голосно і сильно заявив про себе, як про режисера. Мені здається, що фільм «Дике поле» мав статися з українським кінематографом, тому що таких фільмів ми ще не робили. Він виразно має свою стилістику, яка відокремлює його від всього іншого, що було створено і в цьому році, і взагалі за останні там 27 років. Цього року в українських Карпатах знімали і трилер «Останній крок» за участі культового актора Жана Рено. Український продюсер Олег Герман розповів, що фільм планують представити на Каннському фестивалі, трейлер до якого вже майже готовий. Локацію – озеро Синевир – обрали не випадково. На Синевире это экстерьерные съемки, озеро Синевир, лес, живой волк. Когда мы показали референсы нашим коллегам, они сказали, это Канада, только лучше. У нас есть еще съемки в США, в Канаде, то есть сам процесс продолжается, но здесь еще будет какое-то время еще продолжаться. Головний герой трилера – найманий убивця, який переховується на березі озера. Зіграє його француз Жан Рено. Хоч роль кілера не єдина в його доробку, але дуже відрізняється від попередніх. Під час зйомок на Синевирі його дуже вразила краса українських картин. Я був шокований, коли потрапив у Карпати, бо там дуже-дуже красиво. Ми ніби побували у чарівному лісі. Місцеві жителі нас зустріли дуже тепло, вони дуже добрі, я дуже щасливий, що був там. Із задоволенням буду знову брати участь у проєктах в Україні, бо вона надзвичайно красива, а люди відкриті. Оператор-постановник відомий у Франції Т'єррі Арбогаст. Більше 30 років працює у кіноіндустрії. У його творчому доробку відомі фільми, серед яких «Нікіта», «Леон» та «П'ятий елемент». В Україні це мій другий проєкт. Мені дуже подобається працювати з вашою командою. А молодим початківцям кіноіндустрії бажаю наполегливо працювати та досягати успіху. Останній крок – спільний проект України та Франції. Після зйомок в українській столиці роботу продовжили у США та Канаді. Реліз стрічки запланований на початок 2019 року. Він став одним із переможців 10-го конкурсного відбору Держкіно. Те, що всесвітньо відомий актор Жан Рено зіграє в українському кіно, свідчить про рівень професійності українських кінематографістів. Це дуже важливо для престижу країни. Підтримка Держкіно складає приблизно 30% від загального бюджету. Бюджету картини, решта – це французькі кошти, від і державні, і приватні. Держкіно дало в абсолютних цифрах 21 мільйон 630 тисяч гривень. І для сміху. Восени на широкі екрани вийшла довгоочікувана комедія «Скажене весілля», продюсером якої виступив Юрій Горбунов, який також зіграв роль Тамади. Сам його привів, сам за нього сватися. Виконавець головної ролі Назар Задніпровський. Актор в комедії зіграв роль суворого батька. Зізнається, було дуже просто. У мене досить 4 рочки. Я собі уявляв, як я себе буду поводитись років через 15. Я ставив себе в ці умови, і від цього я відштовхувався. І багато в чому я був щирим. Щось правда, що здебільшого я був щирий. Роль доньки суворого батька дісталась новоспаченій зірці Поліні Василині. За сюжетом дівчина закохана у афрофранцуза та готується вийти за нього заміж. Я ніколи не була на свадьбі. Я тільки представляла, як це. Тобто це все було вперше. Було складно, я не знаю французького. Ми немножко знаємо Джиммі, головним героєм англійський. Ми
общались на английском, тактильно общались на украинском, как-то пытались что-то придумывать. Було складновато, але було дуже щасливо, було дуже тепло. Скажене весілля теж вийшло за підтримки Держкіно. Виділили кошти у сумі 1 мільйон 175 тисяч 590 гривень. За всю історію кіно незалежної української держави стрічка зібрала найбільші касові збори. Зібрав фільм «Скажене весілля» вже майже 55 мільйонів гривень і близько 600, вже більше 600 тисяч глядачів. Його подивилися лише в кінотеатрах. Такий успіх спонукав творців фільму повернути до бюджету інвестовані у нього кошти та ще й із прибутком. Ну, це наше. А ось ваші гроші. Ми повертаємо вашу інвестицію. Дякую. Повертаємо її з прибутком 150 тисяч. Ми дякуємо за співпрацю і дуже сподіваємося на наступні творчі наші здобутки. І вам дякую. І це вперше, коли продюсери повертають гроші до Держкіно та ще й з прибутком. Чи не найнашумівшою стала прем'єра стрічки Сергія Лозниці «Донбас». Картина складається з 13 епізодів про життя на непідконтрольній частині Донецької та Луганської областей. Що там відбувається? Війна у нас відбувається. Фільм близько місяця знімали на околицях Кривого Рогу і встигли закінчити за півтора місяці до Каннського фестивалю. Фільм «Донбас», який в Каннах отримав фільм приз за кращу режисуру в програмі «Особливий погляд». За підтримки Держкіно 2018-го відзняли близько 60 фільмів. Майже половина з них – художні повнометражки. Я думаю, що більше 25-ти. Це теж рекордний показник. Ну, для порівняння можу вам сказати, що минулого року їх було завершено лише 17, а перед тим 4. Це говорить про те, що ми сьогодні виробляємо вже, можемо сказати, що по кількості достатню кількість там художніх фільмів. Українські стрічки кожного тижня беруть участь у фестивалях за межами України. Серед них і найпрестижніші, як Каннський, Берлінський та Карловський. Тож залишається сподіватися, що наступний 2019 стане не менш врожайним для українського кінематографу. Костянтин Мельников, Ірина Ніколенко, Євген Падерін. Новини «Правда тут». Нині йому могло б виповнитися 95. Радянський кінорежисер та сценарист, народний артист України та Вірменії Сергій Параджанов святкував би свій день народження. Україна зіграла у біографії кінематографіста визначальну роль. Тут режисер створив фільми «Наталія у жвій», «Золоті руки», «Думка», «Перший парубок», «Українська рапсодія» та «Квітка на камені» у співавторстві з Анатолієм Слісаренком. Міжнародне визнання прийшло до Параджанова після екранізації повісті Коцюбинського «Тіні забутих предків». Фільм отримав 10 кінонагород. У 1973-му Параджанова у Києві заарештували за гомосексуалізм, спекуляцію та український націоналізм. Пішов життя режисер у Єревані у віці 66 років. З його смертю світ втратив культового персонажа та кіномитця. На цьому у мене все. Я ж з вами не прощаюся. Кажу до зустрічі, бажаю гарного вечора та тільки хороших новин. Побачимось!